Свідки подій 3-го століття – легендарні солдати імператора Максиміана у Кривому Розі. Як дорогих гостей їх зустріли 5 лютого у головному храмі Криворізької єпархії. Фіваїцькі легіонери – відомі європейські святі. Подвигом віри вони прославились у Німеччині, Швейцарії та Італії. На землях саме цих країн несли службу легіонери-християни. А що вони відмовились вбивати одновірців, увесь легіон був знищений. Понад 6,5 тисяч людей. Взирає на їх подвиг. Каждый из нас научается быть добрым христианином, не предавать своей веры, не предавать Бога, не идти против совести в любых обстоятельствах нашей жизни. З 3-го століття й донині шанують серед європейських християн імена воїнів Фіваїцького легіону. На їхню честь названі храми та монастирі. Їхні мощі зберігаються у знаменитих соборах Тріра, Кельну, Сен-Моріса. Чесні глави двох із страждальців за віру, Віктора та Маріана, у 2012 році були подаровані Україні. Вони зберігаються на київському подвір'ї Афонського Пантелеймонівського монастиря. Про можливість вклонитися цим священним реліквіям для жителів Дніпропетровщини потурбувався народний депутат України Олександр Вілкул, який забезпечив перевезення і охорону святинь. Некоторые люди не могут поехать в паломнические поездки, там заняты на работе, еще по каким-то причинам. А так вот, пожалуйста, есть возможность. Святыня рядом, не нужно никуда ехать, ничего. Привезли. Пожалуйста, придите, поклонитесь. Это вообще большая радость, что мы имеем возможность прикоснуться к этим мощам. Мы должны подражать им и учиться у них в вере, истинной вере. Мощі святих Віктора та Маріана прибули до Кривого Рога в день особливий. 5 лютого церква вшановувала подвиг новомучеників нашої вітчизни, які постраждали за Христа у столітті 20-му. Молитви криворіжців об'єднали і близьких, і далеких у часі святих. Воїнам фівейським випала честь об'єднати різні епохи, об'єднати країни Заходу і Сходу, об'єднати християн різних деномінацій. І сьогодні у Кривому Розі головною молитвою до них була молитва про єдність для нашої багатостраждальної вітчизни. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький, програма «Місто».